Ляж. Він лениться. Сядь. Ап. Лапа. Іншу. Молодець. Дарія Крошка разом зі своїм собакою Марчелом відпрацьовують команди. Жінка каже, разом з сином і собакою оселилися у цій кімнаті в березні. Тут тренуються та сплять. У нас у сусідів є кіт і маленька собака, але ми домовилися, що ми виходимо в коридор, виглядаємо про всяк випадок, щоб не було якихось там негараздів. І все. А так, ну, ніяких нема. Але таку собаку, ну, всі бояться, там і на вулицях, там всі там відходять. Крім цієї кімнати, у прихистку облаштували ще три, розповідає засновниця благодійної організації «Шелтер» Мар'яна Юлик. Жінка каже, ідея створити такий притулок виникла, коли надійшло багато запитів від переселенців, які шукали житло разом з тваринами. Можемо пройти по коридору, я вам покажу, де в нас облаштована кухня, імпровізована невеличка. Тут раніше був коворкінг-центр, а зараз тут у нас невеличка їдальня. Саме тут вони можуть пообідати, повечеряти. На кухню разом з своєю собакою Мілою прийшла Тетяна Дрозд. Жінка каже, у Слов'янську жила в приватному будинку. Розповідає, хвилювалася, як тварина перенесе дорогу. Ми їхали в автобусі, ну і дуже ж, ну, більше суток, ну, був час. І навіть, ну, я навіть, ну, даже була вражена, коли вона захотіла в автобусі, ну, їй стало зле, і вона захотіла на двір. Вона встала і побігла до дверей. Ну, ми попросили водія, він зупинив. Ну, якби поводилась дуже-дуже. Прям я сама так не очікувала. Я, ну, гадала, що більше проблем буде з нею. Понад місяць у одній із кімнат притулку живе Світлана з декоративною білкою. Жінка приїхала з Луганщини. Розповідає, клітку купили в Тернополі, а їжу приносять волонтери. Приїхала вона з міста Сєвєродонецька. Їхали до Дніпра, а тоді сюди. Ну, з перших днів, як почалася війна, то з кліткою носилися то в підвал, то закривали її в ванній кімнаті. Вегетаріанка, тому в неї спеціальний корм. Корм для білки Дего або для шиншили. Дуже полюбляє кульбабки. Оце я її на сніданок приношу кульбабки, вона їх їсть. Загалом від початку повномасштабної війни прихисток надали для 1500 людей з тваринами, каже Мар'яна Юлик. Це на нашій локації в Шелтер Тернопіль ми можемо надати прихисток 17 особам, за виключенням їх домашніх улюбленців. Ми не відмовляємо нікому, тобто за весь час нашого існування і від моменту створення у нас були різні тваринки, починаючи від білочок, щуриків і хорошків, закінчуючи великими собаками. Ми сміялися, що у нас тільки не було великої рогатої худоби. Леся Продоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.